Шановні бориспільці, шановні ветерани та гості міста, виконавчий комітет Бориспільської міської ради запрошує вас у парк культури та відпочинку на свято. До вашої уваги, польова кухня, тенісний корт та у культурно-розважальному комплексі «Бархат» від депутата Бориспільської міської ради Шалімова Володимира Ілліча. Концертна програма Бориспільського муніципального народного духового оркестру «Хору «Червона калина», міського хору народної пісні біля тенісного корту, спортивно-масові змагання, ігрова програма для дітей «Малюнок на асфальті», центральна площа міста, святковий концерт на стадіоні «Колос» за участю міських творчих колективів, лауреатів обласних, всеукраїнських та міжнародних музичних конкурсів, виступ академічного ансамблю пісні і танцю МВС України, святковий турнір з мотоспорту, мотокрос на розі вулиць Котовського, Польова, Ясна, концертно-розважальна програма «Каверна народна музика, вітчизняні та зарубіжні кіти 70-90-х років та 20-го століття, центральна площа міста». А ще, шановні ветерани, вас сьогодні чекає два приємних сюрпризи. Від депутата Бориспільської міської ради Гордієнка Валерія Миколаєвича ви можете переглянути безкоштовно кінострічку «Утомлене сонцем 2. Протистояння» безкоштовно, будь-який сеанс. І також від підприємця Краснобаєвої безкоштовно подзвонити в будь-які куточки світу. Саме магазин «Лайф», який знаходиться біля універмагу і «Сільпо», вас пригостить безкоштовно морозивом, а також надасть таку можливість – безкоштовний дзвінок. Святом вас!
Thank you.
часто старова. Thank you.